Як повинен вчинити водій жовтого автомобіля в даній ситуації? Ми з вами наближаємося до перехрестя з круговим рухом. Транспортні засоби, які рухаються по колу, вони рухаються по головній. Тому всі транспортні засоби, які наближаються до кола, вони мають або зменшити швидкість, або зупинитись для того, щоб дати можливість транспортним засобам, які рухаються по колу, на першочерговий рух. Тому в даній ситуації водій жовтого автомобіля проїде дане перехрестя першим, після чого ми зможемо продовжити рух. Правильна відповідь – 1.